Так, знімають черговий дубль для стрічки «Світло-темряви» в рамках проєкту «Фільм з бюджетом нуль». Автор ідеї сценарію, він же режисер, дизайнер і монтажер стрічки, студент Інституту культури Віталій Кравцов. Проєкт «Фільм з бюджетом в нуль», ідея якого є створити повноцінний фільм розважального контенту на 60 хвилин взагалі без бюджету. От тут чисто нуль гривнів. Але у створенні фільму без підтримки, звичайно, не обійтись. Тож знайшли партнерів, які допомагають з транспортом, графікою, технікою. Наприклад, міський молодіжний простір, другий поверх, надає приміщення для зйомок, зборів і адміністрування. Нам дуже допомагали як місцеві, так і українські. Серед місцевих я хотів би виділити «Алігатор», «Другий поверх» та «Антаксі», а з українських «Мегого» та «Фуджіфільм». Команда нараховує близько 40 ентузіастів. Найменшому учаснику – 9 років, найстаршому – 22. До складу групи увійшли актори, адміністратори, звуко- та відеооператори. Є навіть юрист, а також контент-мейкери і ведучі блогу, що популяризують проєкт у соцмережах. Моя задача – це зйомки блогу про фільм, тобто демонструвати все за кулісся, роботу акторів, роботу команди знімальної, брати інтерв'ю у акторів, у команди, розважати їх якимось чином. У фільмі порушують таку важливу проблематику сучасного суспільства, як булінг. Це стрічка про супергероїв з елементами фантастики. Якщо ви дивились колись Marvel, ви зрозумієте, але трішки приземлений. Тобто, звичайна людина, звичайна дитина в школі, яка мала на собі відчування булінгу, отримує суперздібності, суперсилу і може всіх знищити, хто її шкодив. І завдання фільму – показати, що зло породжує зло. Тобто негатив породжує тільки негатив. І головний герой намагається контролювати всю свою силу та врятувати і запобігти всі можливі негативні якісь моменти від цього. За сценарієм на знімальному майданчику працюють три головних герої. Також є кілька масових сцен. Роботу акторів координує адміністраторка. Я збираю всіх акторів в один день. Наприклад, в понеділок, да. І ми проводимо там чітку сценарію, далі репетируємо бій, і вже після цього, якщо є час, там можливість, то йдемо на каву. Події фільму відбуваються у різних місцях, тож знімальна група та актори працюють в різних локаціях. Окремо фільмують кадри для комбінованих зйомок. Роль негативного персонажу, помічника зла Шаху, дісталася студенту коледжу культури і мистецтв. Досвіду в кіно саме немає. Досвід в театрі так був, грав 2 роки в театрі, Світловодському «Амбіція». Я сам по собі людина така спокійна, терпляча. І, в принципі, мій персонаж саме такий. Стрічка «Світло-темряви» вже готова на 80%. Автор проєкту запевняє, що вже у березні фільм буде доступний для загалу, зокрема на ресурсах партнеру проєкту «Мегаго».